Інформаційний підсумок дня у випуску новин на 9 каналі. У студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. І сьогодні розкажемо про таке. Добовий антирекорд захворюваності. 578 нових випадків коронавірусу виявили в Україні. Шаурма та пиріжки під забороною на час карантину. Так вирішили у міській раді Дніпра. Тиждень імунізації. Чи безпечно зараз робити планові щеплення? Поминальні дні вдома. Дніпровські кладовища закрили до кінця карантину. Понад 7 тисяч випадків COVID-19 підтвердили в Україні. З них 187 летальних і 504 факти одужання. За останню добу нових інфікованих виявили 578. Серед них 44 дитини і 123 медичні працівники. Для держави такі цифри – новий антирекорд. На апараті штучної вентиляції легень перебуває сотня пацієнтів, у тому числі одна дитина. Через новий вірус пішли із життя 87 українців. Переважно це люди старші за 50 років. Їх 85%. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано в Чернівецькій області – 87, Київській області – 61 та місті Києві – 70. Завтра на позачерговому засіданні уряду ми плануємо прийняти постанову, яка вже остаточно врегулює, буде введений ковід-пакет, де передбачено 300% заробітної плати всім без виключення медичним працівникам, підкреслюю, без виключення, які працюють з коронавірусною хворобою COVID-19. Тим часом на Дніпропетровщині двоє мешканців 50+ одужали від коронавірусу. Це чоловік із Дніпра та жінка із Новомосковська. Загалом переможців хвороби в регіоні 11, а випадків інфікування – 195. Одна людина померла. Цифри актуальні на момент ефіру, але вони швидко змінюються, тому нову інформацію відстежуйте на офіційних сайтах МОЗ і Кабміну. Про епідемічну ситуацію у місті Дніпро пропоную послухати пряму мову. По місту маємо вже 55 підтверджених випадків коронавірусної інфекції. Вже 8 людей одужали. Очікують на свої результати 13 людей саме в 21-й лікарні і 118 результатів негативні. Голодування проти медреформи. Національна служба здоров'я України відповіла генеральній директорці Дніпропетровської реабілітаційної лікарні. Я нагадаю, 3 дні тому очільниця закладу Інеса Шевченко оголосила безстрокове голодування, бо запуск другої черги медичної реформи позбавив її співробітників зарплатні. На це Національна служба здоров'я зауважила. Лікарня уклала договір тільки на один пакет послуг. За ним отримає більше 2 мільйонів гривень. На стадії підтвердження другий пакет на суму вже 10 мільйонів. На зарплатню цього має вистачити, але не на утримання медзакладу, каже Інеса Шевченко. Ліки, витратні матеріали, технічне обслуговування ліфтів – на це коштів немає. Тому гендиректорка не припиняє голодування, вимагає швидше перерахувати 10 мільйонів на рахунок лікарні, а також просить відтермінувати медичну реформу. Зараз це не реформа, це шабаш на кістках. Тут, якщо її відтермінують хоч би на півроку, до неї потім не повернуться, буде щось нове. Реформувати нашу медицину треба, це ж горить, але не таким чином. Треба подивитись на сусідню Білорусь і не вигадувати велосипед. Як ви себе почуваєте? Ну, сьогодні трошки гірше, ніж перший і другий день, але нічого такого, я просто втомилася. Заборонити все, але згодом тільки шаурму та пиріжки.
Постанова міської комісії з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації природного характеру звучала так. Цитую. Заборонити виробництво та продаж кулінарної продукції, готової до споживання, борошняних кондитерських виробів у закладах громадського харчування. Кінець цитати. Підпис заступника міського голови Михайла Лисенка. Заборона, якщо вірно трактувати написане, стосувалася і готової їжі в магазинах. Виключення – адресна доставка. Постанову оприлюднили ввечері 22 квітня. Вона одразу викликала нову хвилю обурення від мешканців міста. І вже наступного дня очільник комісії та заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко розтлумачив по-новому. Заборона стосується несанкціонованих місць торгівлі. Наприклад, шаурми чи пиріжків на ринках, які, до слова, якщо і працюють, то теж всупереч постанові про закриття на час карантину. Тим легальним закладам харчування, які під час карантину працюють у режимі доставки чи супермаркетам, згортати ядки не потрібно. Це не розпространяється на реалізацію совершенно ніяких хлібобулочних і кулінарних ізделій, які реалізуються в торгових сітях, в супермаркетах. Тобто вони як працювали, так і будуть працювати. Точно так же, як і працювали частні пекарні, якщо у них є собственна сеть реалізації, якщо це не реалізовується кустарним способом, то цей запрет на них не розпространяється. Поминальні дні вдома. Дніпровські кладовища закрили до кінця карантину через коронавірус. Таке рішення ухвалила комісія з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації природного характеру. Відтак, із 23 квітня відвідувати кладовища заборонено. Винятком є лише поховання померлих, але за умови, що на церемонії не більше 10 присутніх. За дотриманням нових обмежень слідкуватиме муніципальна варта. Убедительно просим всех жителей воздержаться от посещения кладбищ в поминальные дни. Также сообщаем, что общественный транспорт не будет осуществлять в этом году никаких подвозов на кладбища города. В нынешней ситуации это достаточно опасно для вашего здоровья. Вы видите, чем закончилось поедание пасок в пасхальную ночь. У нас сразу появился скачок. Давайте не будем допускать подобных ошибок. Український тиждень імунізації триває із 20 по 26 квітня. Він має на меті нагадати, що імунізація має велике значення для профілактики хвороб і захисту життя. Вакцинація – це один з найбільш ефективних способів захистити здоров'я людей. Сьогодні навіть антивакцинатори чекають розробки вакцини від коронавірусу. Але мова поки що не про неї, а про щеплення взагалі. Чи безпечно робити імунізацію під час пандемії коронавірусу? Влад Яценко слухав і лікарів, і пацієнтів. Поліна разом із мамою прийшла до свого лікаря. Час робити одне із планових щеплень. Такі медичні процедури Поліна проходить не вперше. Для чого це, розуміє. Щоб заробити імунітет, треба робити прививку. Спочатку вимірювання температури, а потім трішки переживань і цукерка. З конфетами не страшно? Страшно. Все равно страшно. Алло, смотри. На меня. Мою руку. Вот же плохой герой. А где наш пластырь? Кого клеить? Лежать поет? Ёжик, да? Мама Поліни розповіла, вирішили зробити доньці щеплення від пневмококової інфекції – Синфлорікс. Чекати кінця карантину не стали, бо страху не мають. Ця прививка введена в календарний план Європи. Вот. І ми часто боліємо ангіною, і от все-таки вирішили спробувати зробити. Наверно, краще не кожен місяць антибіотики. Як говориться, чоловік тягнеться за будь-яку соломинку. От. Лікарка Олена Кондратенко пояснює, робити щеплення, як планові, так і позапланові, під час пандемії безпечно. Спалах будь-якого інфекційного захворювання не має жодного впливу на безпечність чи ефективність вакцинації. У нас зараз є спалах пандемія коронавірусу, але ж кір також є, грип також є, дифтерія може, на жаль, бути. Правець теж не зарився в землю і він залишився. Пневмо, менінгококи, гемофільні палички, вони залишаються активними. В них немає такого меморандуму. От зараз у нас на планеті коронавірус, а всі інші пішли
відпочивати десь на інших планетах. Ні. Проте не варто забувати і про карантинні правила, щоб зробити маніпуляцію дійсно безпечною та не наражати на ризик медичних працівників. Якщо ми впевнені, що людина добереться до нас автівкою безпечно або пішки, то сама вакцинація під час карантину, вона жодним чином не відрізняється від вакцинації без карантину. Не відвідувати людні місця, не одягати в людних місцях, якщо вже конче необхідно піти в магазин або на роботу, маску, рукавички, якщо ви збираєтесь торкатись чогось не свого, скажімо так. Щеплення важливо робити як дітям, так і дорослим. Вакцину для профілактики захворювань, що викликані вірусом папіломи, лікарка робить і собі. Мама 10-місячного Євгена, киянка Дар'я, щойно зробила щеплення як собі, так і сину. Каже, пандемія коронавірусу на заваді не стоїть. Не було в думках відкласти через пандемію. Єдине, що ми зробили, ми поїхали в приватний кабінет і там пройшли вакцинацію, просто тому, що не хотіли контактувати з великою кількістю дітей у звичайній поліклініці. Всесвітня організація охорони здоров'я та Міжнародний фонд ЮНІСЕФ не рекомендують скасовувати щеплення під час спалаху коронавірусу. Ми спитали думки перехожих у Дніпрі, і відповіді отримали різні. Думаєте, прививка вона не може зашкодити? Ні, я думаю, навпаки. Якщо людина себе почуває в нормі, якщо у неї немає проявів, таких, які б загрожували, варто було б скористатися такою нагодою. Чесно говоря, прививки делать надо, я считаю, но их не нужно делать, наверное, во время карантина, поскольку ты идешь в больницу ты не знаешь, кого ты встретишь, там могут быть больные люди, поэтому лучше их, наверное, не делать, воздержаться. Ну, это, наверное, знаете, как дело каждого, то есть вопрос, целесообразно ли это дело в течение этого месяца, если есть возможность это сделать через месяц, через две недели, почему бы это не сделать чуть позже. Единственная проблема может быть, когда человек приходит в поликлинику, либо в больницу, место контактирования, может быть, это будет лишнее именно в данный момент. А вообще прививки однозначно положительные. Владислав Яценко, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Рожеве квітування в університетському парку. У Дніпрі знов рясно зацвіла японська вишня – сакура. Зазвичай біля дерев повно людей. Це одне із найбільш популярних місць для весняних фотосесій, просто прогулянок. Карантин цвітінню не заважає, а милуватися ним Стас Коновалов пропонує онлайн. Просто зараз. Раніше під час цвітіння сакури тут проводило час багато людей, як зранку, так і ввечері. Містяни любувалися квітучими деревами та робили селфі. Втім, цьогоріч діють карантинні обмеження. І любуватися цією красою можна тільки з відеозаписів. Отже, 9 канал надає саме таку можливість. На алеї сакур, що біля університету залізничного транспорту, ростуть дерева вишні дрібнопильчастої. Загалом у світі налічується 10 видів сакур. У Дніпрі росте щонайменше 4 з них. У нас в Дніпропетровську зустрічається, якщо не помиляюсь, я особисто бачив 4 види цих вишень, але люди говорили десь близько 5-6. Директор ботанічного саду ДНУ каже, український клімат японської вишні не дуже сприятливий. Сакурі необхідне більш вологе повітря, тому рослину схрещують з місцевою вишнею або черешнею. Тому її в наших умовах щеплять на інші види. Це на черешню звичайну дичку, або ще іноді щеплять на могалепську вишню антипку. І зрідка щеплять останній час на спеціальний селективний підщепний гібрид гізелу. Їй потрібен клімат більш вологий, тому що це рослина родом з Японії, а там клімат більш океанічний, більш вологіший. Хоча вона там також квітує близько 2 неділь максимум, а в наших умовах в цьому році вийшло взагалі майже місяць. Дніпряни зізнаються, за період карантину вже скучили за прогулянками. Дехто за альтернативу має поїздки на дачу, але ж вони є не у всіх. Я на роботу ходжу, вдома собака є, а так більше нікуди. Навіть внучка перестала приїжджати, так що скучаємо.
Не скучив, у мене просто частний сектор огород є. То не за природою не соскучився. Скучили за природою. А ось як ви з цим боретесь на час карантину? Як ми? Ходимо в магазин по природі, дишемо воздухом через масочку. Дачу відвідуємо, збираємось зараз. Поїхати на дачу, на свіжий воздух, подишати. Цьогоріч квітування дерев на рідкість тривале. Через раннє потепління воно розпочалося ще в березні та закінчиться на початку травня. Тож якщо карантин закінчиться 11 травня, маєте шанс помилуватися квітом сакур особисто. А ні, то зберігайте собі це відео і насолоджуйтесь природою онлайн. Стас Коновалов, Ілля Ломовський, новини 9 каналу. Апатія та втома – супутники тривалих карантинних обмежень. Люди все менше хваляться досягненнями онлайн і все більше скаржаться на те, що не вистачає енергії, немає настрою та вже хочеться на роботу. В особливо складній ситуації опинилися актори. Традиційний театральний сезон скоро закінчиться, а творчий потенціал залишається невитраченим. Кому вподобайки замінюють аплодисменти – дивіться далі. Дніпровський муніципальний театр «Віримо» карантинити почав разом з усіма 12 березня. Хто за ким більше сумує, актори за публікою чи навпаки, будемо вимірювати гучністю оплесків, розміром букетів і кількістю проданих квитків. Потім, а поки що, ласкаво просимо в Інстаграм. У профілі театру можна стати учасником бліц-інтерв'ю з акторами та режисерами, послухати, як співає Тимофій Тарковський. Бабушка вяжет носкиня путевому внуку. Папа с работы картошки несет килограмм. Внук догрызает гранит, проклиная науку. Побачити, як танцює Яна Міносян. І долучитися до читальні. Приводом відкрити нову рубрику став Всесвітній день поезії 21 березня. Актори почали читати улюблені вірші, знімати їх на відео і викладати в Інстаграм. Аристарх Домінікович Гранц-Кубік, знаходясь на карантині, читає басню Ніколая Ердмана «Верблюд і ігольне ушко». Потім був Всесвітній день театру 27 березня, і традиція мала продовження. Власне, так і планували, адже немає приводу не ділитися мистецтвом з глядачами, хоча б у такий дещо спотворений спосіб. Зворотній зв'язок, вподобайки і коментарі. Але цього акторам замало. Просять і глядачів читати, записувати і ділитися, адже творчості зайвої не буває. Не дай мені Бог сойти з ума. Нет, легче посох і сума. Нет, легче труд і глад. Не то, щоб разом моїм я дорожив, не то, щоб з ним розстатися був не рад. Червоні черепиці, оранжеві коти, а я біжу по східцях від сонця золотих. Я трішечки дитина, а трішечки вже ні. Столичний дикий театр паніці протиставляє планування і щедрість. На сайті докладно розписали, яку виставу, на яку дату попередньо перенесено. А на Фейсбуку нагадали, де подивитися спектаклі онлайн. Безкоштовно і коли завгодно. В Ютубі точно є записи 7 вистав. Український актор театру кіно і дубляжу Андрій Федінчик та його дружина-актриса Наталка Денисенко вимушений простій обігрують кожен по-своєму. Чоловік веде своєрідний відео-щоденник карантину. А жінка читає поезії. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо,
то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Разом вони чекають виходу другого сезону серіалу, який зробить їх кінородиною. Наталя та Андрій у шлюбі 4 роки, але пару закоханих зіграли вперше. Це всі матеріали нашого випуску. Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9 каналі і дивіться наші інші проекти. Будьте здорові і до зустрічі у п'ятницю ввечері.